Працюємо з картою далі. Вже якраз зміщаємось на сусідній Куп'янський напрямок. До речі, ви пам'ятаєте, що окреслювали і розуміли прекрасно, що цього групування росіян 50 тисяч не вистачить для того, щоб хоча б підійти до великого обласного центру, до самого Харкова. Тому говорили про те, що вони можуть почати свій рух на Білий колодязь і Великий Бурлук станом на захід в тил до наших підрозділів на Куп'янському напрямку. І, на жаль, тут якраз за останні дві доби ми маємо зміни. Якраз це було в районі Синьківки. Можемо подивитись по хронології. Ось це останнє просування станом на 29 число. Саме селище Синьківка, власне, і залишається таким бар'єром для росіян. Їх там наші підрозділи стримують ще з минулого року, тому що від Синьківки по факту до самого Куп'янська тут найменша дистанція, близько 9 кілометрів, і якраз на цьому напрямку росіяни свої мрії окреслювали як вихід до берегів річки Оскіл, яка, власне, і проходить через сам Куп'янськ, але повторюю, що це лише плани, які окупанти намагалися реалізувати ще, до речі, до початку літа. Власне, це єдині були зміни по карті за останню добу, але, друзі, тут є проблема із місцевим населенням в цьому регіоні. Там голова Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бісєдін говорив про те, що, на жаль, цивільні не виїжджають з території їхньої Куп'янської громади, люди нехтують загрозою, і на території зараз там залишається по всій близько 7,5 тисяч цивільних громадян, і майже всі вони вже написали письмові відмови від обов'язкової евакуації. І причому, що там насправді евакуація діє вже як останній рік, і постійно їм про це говорять, але, на жаль, люди не пробивні. В кожного там свої причини, хтось не хоче покидати рідну домівку. Ми б бачили ці прекрасні випадки в самій Авдіївці, коли літні люди відмовлялися їхати, тому що там поховані всі їхні родичі, і вони такі напряму говорили, що вони хочуть залишитись там. Якраз переходимо вже ближче до самої Авдіївки, обговоримо ще коротко район нашого Бахмута, зокрема, як його вже окреслюють, так, це у нас Авдіївка, як вже окреслюють Краматорський напрямок. Якщо говорити район Часового Яру і саме його північний фланг, то за останню добу там лише було уточнено саму лінію просування ворога, буквально там менше сотні метрів. Ось так це виглядало, якраз це було в напрямку Калинівки, район Богданівки, але росіяни насправді далі не підпускають до цього селища. Щоб в них не було, перш за все, виходу до Часового Яру з півночі, звідти якраз веде дорога до міста, до першого житлового району Жовтневий. І востаннє якраз, якщо говорити іменно про зміни, то ворог підійшов притул до району Канал, але зайти в цей масив він і так далі не зміг, враховуючи, що ось тут росіяни підірвали міст, який, власне, стояв через канал Сіверський Донець. Це, звичайно, ускладнило логістику для наших сил оборони, але, зрештою, якраз українські військові там проводять і далі ротацію, підвозять якимось чином боєкомплект і, відповідно, не дають ворогу там спробу зайти саме в житлову забудову. Якщо говорити про південний фланг, то район Іванівського, власне, то там не було, перепрошую, ніяких змін. Вони намагалися там відтіснити наших військових, пробували забігати в район, ще один житловий район новий, але, знову ж таки, там росіян оперативно ліквідовували. Якраз якщо брати офіційні зведення Генерального штабу, то останні дві доби якраз атаки припали на район Іванівського і безпосередньо Кліщіївки. І там нещодавно наш військовий показав, в принципі, як виглядає зараз це селище. Ви максимально здивуєтесь, наш військовий в цей момент не підвозив навіть, а підносив своїм побратимам боєприпаси. І там по селищу виглядає просто як пустир, ніби його там ніколи і не було. Я бачу, ідемо по Кліщівці, все нахрен,
села немає повністю, щоб всі це розуміли. Ми йдемо, несемо хлопцям нашим БК, нам на позицію. Так що... Ззаді рюкзаку 20 кілограм віз. Дай боженька нам, господи, хай нас захищають і оберігають. Бо нам ще треба робити буде сьогодні ще одну фотку. Отак, люди, добре. Отака от війна. Отака от вона війна. Живого нема. Ніхто сюди ніколи не вернеться. Друзі, не забувайте допомагати нашим підрозділам і ви, донатьте максимально на їхні потреби, це перш за все захист проти їхніх FPV-дронів, тобто система РЕП, допомагайте всім, чим можете. Власне, на цьому в мене все, зі свіжим оглядом зустрінемось з вами вже завтра, тому бережіть себе, до зустрічі.